Шановні газди, ми щиро вітаємо вас з радісною весільною подією. Прийшло весілля в вашу хату, принесло радості багато. Спішить родина з долярами, йдуть старости з калачами, кухарки столи накривають, та музики всіх вітають. І далеких, і близьких, і високих, і низьких, мовчазних, і говірких, неодружених, жонатих. І з весіллям в вашій хаті. На добрий день вам заграємо, молоду й батьків вітаємо. Щоб бачили і чули всі гори Карпати, як ми для вас будемо коломийки грати. Добра і щастя побажаємо. Будьте щасливі в подружнім житті, здорові, вродливі, завжди молоді. Дякую, що прийшли, що нам заграти. Щастя, здоров'я вашим молодям. Та й внук нашу Русланочку ми підем за ними. Та найберуть, та найберуть, та в недобрі люди. Ми підем всі подивити, чи добре буде. Чого мене віддаєте у молодому віку? Я не вмію постелити постіль чоловіку. А тут треба постелити, та й треба лігати, біле личко пригорнути, та й поцілувати. Знала Русланочка, як замужем лихо, скинула би з той віночок, сиділа би стихо. Чиє то візлечко, чиє то? Русланка сил взиває моє то.
Слава Ісусу Христу! Слава. Таким християнським привітанням ми вітаємо один одного, прославляємо Бога, дякуємо Богу за щасливо прожитий день і за спокійно прожиту ніч. Але сьогодні ми всі разом і ця родина дякує Богу, так би мовити, подвійно. Сьогодні у нас велике свято. Наша Руслана хоче створити свою християнську сім'ю. Але перед тим, ніж піти до Божого храму і попросити там Господнього благословення, вона хоче попросити благословення у своїх батьків. По першому разу вона звертається до вас, мамо, і до вас, тато. От і все. Недоспані ночі, переживання. Все пройшло не дарма. У всій красі перед вами стоїть ваша донечка Руслана. Вона щиро дякуємо за все, за турботи. Може, десь щось недооцінила, може, десь щось не послухала. Ви її простіть і далеку дорогу благословіть. А її Бог благословить. По другому разу вона звертається до вас, дорогі сестрички. Дякую Богу, що має таких гарних сестричок. Може, колись якісь непорозуміння між вами були, може, лишня сварка. Але ви все її простіть і далеку дорогу благословіть. А її Бог благословить. По третьому разу звертається до вас бабуся, яка дбала і дбає про неї. До вас хресні батьки, родичі, сусіди. Щиро дякую, що прийшли розділити з вами велику цю радість. І простіть її і далеку дорогу благословіть. Молода, хлопці. Не забули? Як забули? Попе, попереду загайдашні. Що ви сюди посходили і кішки сідали? Кажіть, що ви хочете, діти? Наші, дорогенькі. Давайте ближче. Стойте тут коло стола стоїть. Стойте коло нас, коло стола, будь ласка. Бо камера знімає. Давайте, ставайте по першій. Ходіть сюди і кажіть, що ви хотіли, чого ви сюди прийшли. Що ви шукаєте тут? Ближче не йде. У нас тут хвороба є. Карантин. Давайте кого кажіть, що ви шукаєте, що ви сюди прийшли? Ходіть сюди. Ходіть сюди до компанії. Ходіть до компанії, будь ласка. Любчик, ви підпихають всіх сюди. Говоріть, чого ви прийшли, що ви шукаєте. Так, молодого прийшли. Що ж ви так довго зімучите? Говоріть. Що ви зімучите? Говоріть, якого вам молодого? Давайте, діти, не діти молодий, ми позабираємо і їдемо. Молода вже давно чекає. Ці то точно не молоді. Так, давайте, предлагайте, зараз молоді. Так, змучилися. До вас дорога така, що... Зараз прийде молоді. Зараз подивимося, зараз позвонимо на Фейсбук, Інстаграм, то все. Подивимося, скажемо. Зараз молодої запитаємося. Жить дюки, що хочете молодого і все. Їм би хіба дружби? Поняла юмор. По мене? Нас може забирають. Будете мати такого молодого, що ніде нема. Позора! Знімаєш літо камера? Славдики! Ви хто?
Молодий? Молодий як місяць. А вже є книжки, ба, не місяць. А молодий комісірний, а чого ви? А дай вам молодий. Давайте, відкрито камеру. Щось не прищить навіть. Ти дома спиш? Ні, давайте другому. То не той. Не той, що? Вже не пішли. Музики, чого ми молодого не дозволили? Вже і кульгає. Нам треба здорового, моцного бачити. Грайте марша, марша. Марш туди і марш звісно. А я файлай, дівчинго, і скажуть мене Маруся. Покатайте вже гулях, і я файно цілюю. Ось широка і дорізейка на кути, на кути. Хотів зайцю кобили, не зміг досягнути. Співайте трохи. Ми вас не перевершимо. Дик, який нас молоденький. Це їде на панування чи до нареченої? До нареченої їде. Йой, бійці він з молодої дівчик з'їв. Я молодий ніяк би дітьок піде. Нема молодої. Не тільки ми по молодого, а не молоду сюди везти. Віджимо. Спортсмен, комсомолка. Та я ж вже більше нема ніяких. Та є у вас що. Та дивіться, край на то. Як звати? Я Тарасик. Як треба, як треба, так і буде звати. Хайного молодого беремо. Де, з одного кулив, з одним вистрілом лише, а йде? Я лише з одним вистрілом. І то холостний вистріл. Що, втікав сам? З полею однієї. Дзвони до молодої. Ти молоділа і вже беруть тебе. Їх побіймай трошки. Я вам помалювали. Дорогі, нарешті вам угодили. Дорогі парафіяни. То ну, з полею одного храмаючого. Є, вже не холостий прийшов. Молодого, молодую всю вашу родину, старостів, офіціантів, кухарок і музикантів, і дружби, і дружечок, ще й маленьких діточок. Дай Боже це весілля в горазі почати і в горазі скінчити, а молодому і молодій в щастів, здоров'ї, в злагоді, любові до 100 літ прожити. Дякую.
клепати, як ми для вас будемо коломийки грати. Весільний марш для вас заграємо, добра і щастя побажаємо. Будьте щасливі в подружнім житті, здорові, вродливі, завжди молоді. Зараз не подивимося, що він дрочку дає. Тепер не давай, жаймо. Все, дуже тобі гарно, дякую. Він зімучив, трудився. А той кухон цей дай його набере. Наш музики, родина, присутні, гості. Наш молодий хоче з вами протанцювати, щоб піти в свою весільну дорогу. Запрошуємо вас. Заграйте, будь ласка. Oh,
Боже, мати в добрий час весілля розпочати. Розпочинає Газда з калашами. На музику йде? Музика, Абрамович, вон дуже. А, Абрама є, що ні?
То в нас так, то треба знати, для кого та молода. Мені ні сними. Слава Ісусу Христу! А представник, бачиш, що в столітні ще чоловіки. Є ти під цей рам з нами? Гості мої людей. Людей гості, будь ласка. Хто їде, ви всі гості. Брід, та й... Так що, обдавайте, що це таке? Ну, маєте щось таке? Маєте? Нам треба молодой. Та й нам треба? Молодой. То в нас всі молоді тут. Молодой і дуже старий, як нема. Молода вулиці. Якої? У нас молода, ювілейна вулиця. Молодой, це другої вулиці, пан. Ювілейна. Якої за молодою вам треба? Є в нас така, є. Треба щось тут. Чекайте, ви нам, а потім ми що тускаємо? На 4 куте. Чекайте, бо нас ще та молода. Я бачу, що нас виріє 4 куте. Що ви хочете? Ще й за округлення. І ще й на середину. А ми трохи. Ага, ще й посередину. То вам полегшення, би не було острова. Можемо пропустити без серди. Іди сюди. Іди сюди. Вам треба молодой. Яка ці банда тут зібрала, чоловіч? Ну, чоловік красавці. Туда? Ну все, от тепер, пан староста. Староста, вип'єте там. Дай Боже здоров'ячко вам. Ви всі були здорові. Були дуже. Але дайте нам, будь ласка, те, що ми просимо. Сьон чекає і теж хоче заробити. Сьон почекає. Сьон теж хоче заробити, він теж не думає. Ви вже своє заробили. Почекай. Забирайте лату. Перенечко, лату забирайте. Зараз лату заберемо. Дай Боже здоров'ячко! За здоров'я, молодий! Давайте! Ви були здорові! Добрі почити, в гаразі закінчити! Аби Бог дав! Староста, я до вас! Я такий вам приведуть, хлопці! Що я знаю! Вони мені по камері показали! Так, показали вже! Показали в камері! То ви, певно, той пустили, що літає, ні? Гелікоптер! Гелікоптер! Давайте, в гаразі! Дай Боже здоров'ячко! Все, о, тепер можете, будь ласка, приходьте! Хто сидів, Юков? Ми що зап'ємо? Для нас просять, що зап'ємо. Богу дякую, що маєте здоров'я. Ми таке здоров'я маємо, як ти сам. Дивіться, що в нас є. Який у нас подарочок? Ой, в нас то ще краще є. Прийміть маленький за великий, але то. Але мусите нам молоду показати. Ой, ми молоду покажемо, бо молода є. Але що даєте нам за ту молоду? Що, молодого даєш? Даєм молоду. Так, що наймолодиці там добре тримають. Молода така, то, що треба. Буде там буде багато, ти вам. Ні, ну та всі вокон забити. Ну так всі треба. У вас волосся. Файно молода в нас? Але ви тут треба сховати. А ви руки не складайте, що не вмираєте. А музики, файно грали, взяли штири, соцки. Давайте, помагайте. Починай з червом, чого з червом не пляс зробили? Цей волосатка, яка файна і молода. Йой, Русланчику, Русланчику, добре ти, що ти приїхав. Іди сюди, поцілюйся. Зараз, чекай. Так робити. Так що зачекала молода, що постаріла. У людей гарсі. А ну ходіть, чому з муса боліти. Ну, ніч вірусний, яка старилася молода. Молода, на молода, що ти це вже розробив? Знову недобрі яйці їв, так? Він добрий не пізнає, найдобріше поділи. Дивись, будеш. А молоду дайте нам трошки. Молодий, звикерочок тобі дали. Який солоденький. О, бігаєш, йому було солоденький. Я сам з'їв. Я тому не знаю. Ну, дайте нам щось ліпше. Ви щось ліпше, то треба щось... Щось заплатити, за ліпше треба щось платити. Або йдіть побрийте. Ні, нам тут щось треба заплатити. О, вже є щось трохи. Трохи є. Друже, молоду ету тут. А ми в чеки не були? Ти питання. Ми ще не йдіть. Я вижу, що багато.
бачиш, які файні вбрані тобі багати. Дівчата сидять. Баразі, так, ще треба. Баразі ще не платять, то три рази. Але чи там щось добре дають, бо я не знаю. Та щось трохи якесь дають, то дають. Ви дивіться, хто контролює. Не, не, не. А ще староста. Ну, вуса йому треба, так. Вуса треба дати. Я вам тигр там на віселю. Хоч брятву йому дайте, староста. Маєш за вуса. Ой, за вуса маєш. Все, дати. Дай плати. Я ти кого делаю. Молода, як зірка, молоді, як мій. Давайте молоду. За молодих.